Анжела і Дмитро мешкають у новому районі, де в неділю близько 13-ї години стався жорстокий випадок. Все відбувалося біля дитячого садочка у дворах багатоповерхівок. За кілька метрів – ринок. Тепер люди бояться за безпеку не тільки собак, а й дітей. Ходив з ножем спокійно, значить він не перший раз ходить з ножем, ніхто його не трогає. І спокійно і голову отрізав? Він ніс голову в кульку, в прозрачному кульку, спокійно ніс. Ходив 40 минут, поки приїхала поліція. Якщо відрізати собаки голову, то що може бути? Адекватна людина? Ви раніше помічали з ним якісь психічні? Він наркоман з хорошим стажем. У нього ножик демонстративно так висів. Нічого, нікому не було діла. Ніхто нічого не казав. Такий, такий чорний ножик великий, тісак, коротше. 28-річний чоловік, який скоїв звірство, був нетверезий, заявили в міліції. У крові виявили майже 2 проміли алкоголю. Чи був він під дією наркотиків та чи є осудним, з'ясовують експерти. Утім, така відповідь зоозахисників та жителів мікрорайону, які прийшли пікетувати міський відділ поліції, не влаштувала. Вони вимагають від правоохоронців негайного арешту чоловіка, якого відпустили одразу після допиту. Я просто була шокована. В нашому маленькому місті це повніший жах. Такого ніколи не було. І, в принципі, я вам кажу чесно, як є. Я до сих пір в шоці. Люди казали, які там були, що коли у нього поліція питала, що як це було, що це було. Він абсолютно спокійно, урівноважено відповідав на запитання. Тобто його це навіть не збентежило, те, що він зробив. Відкрите кримінальне провадження за частиною, за статтею 299, частина перша. Окрім того, предмет, схожий на мачет, ніж, вилучений, направлений на дослідження в НДКЦ. Якщо це буде підтверджено, що саме зброя ця є холодною, також буде відкрито кримінальне провадження за статтею 263. Чому відпустили? Санкція статті не передбачає затримання даної особи, заарештовувати її. Юристи кажуть, шукати приводів затримати чоловіка, який відрізав голову псу, і не треба. Сам факт жорстокого поводження з твариною на очах у людей – вже причина арешту. Чоловік соціально опасен. Причини, по которым так можно его характеризовать, я думаю, тут все прекрасно знают. Я считаю, что таких людей нужно изолировать от нашего общества, потому что по улицам ходят наши дети, наши мамы, и не факт, что вчерашний инцидент, он не будет иметь продолжения. Серед тих, хто пікетував міський відділ поліції і Ужгородці з інших районів міста, новина швидко поширилася через соціальні мережі. Було страшно прочитати таку новину, що людина, розгулюючи з кінжалами чи з мечами, чи з чим по вулицях маленького міста, одрізала собаці голову, це на очах у дітей, у людей, у перехожих. Мені страшно за дитину, і саму дитину мені страшно випускати тепер на двір. Безнаказаність розв'язує руки. Я не могу спокойно говорить, я не спала. Эта жестокость провоцирует мою жестокость. Жаль, что меня там не было. Пусть меня все слышат. Если бы у меня была кувалда, я бы эту руку, которая медленно резала по-живому, растращила бы. Зоозахисники вимагають для садиста найбільшого покарання, передбаченого Кримінальним кодексом за жорстоке поводження з тваринами. Спільними зусиллями активісти таки домоглися свого. Чоловіку назначено психіатричну експертизу, після якої буде вирішуватися його доля.